п'є, ножкою п'є, ой, воду п'є, ножкою п'є. Оце кайка, сюдаються безоб'є, оце кайка, сюдаються безоб'є. Хай забиває, хай кусає, хай забиває, хай кусає. Які будуть цякать, буду я тебе кохать, які будуть цякать, буду я тебе кохать. Хорошая погода, правда? Ну, ребята, знаете, что я говорю? Сэкономим на душево, даже дорого стало.